Ігор Трояновський став чемпіоном Європи серед юніорів з плавання. Це перша медаль такого рівня в кар'єрі одесита. 16-річний вихованець Одеської спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо» домігся перемоги на 200-метрівці батерфляєм. Хлопець показав результат 1,57 секунди. Першу 100-метрівку Ігор пройшов впритул до призової трійки, поступаючись лідеру більше секунди на половині дистанції. Втім, вже на позначці 150 метрів він вийшов на третє місце, а на заключній 50-метрівці одесит був набагато швидшим за інших, вигравши у срібного призера угорця Марко Тороко майже секунду. Наступним міжнародним стартом Ігоря Трояновського стане чемпіонат світу серед юніорів у Будапешті наприкінці серпня.